Краще голодна смерть, ніж нестерпні муки. Тяжкохворий кримський татарин Едем Бекіров на 233-й день у нелюдських умовах Сімферопольського СІЗО написав 2 звернення на ім'я окупаційного прокурора і начальника слідчого ізолятора Сімферополя. У цьому листі Едем Бекіров офіційно заявив, готовий оголосити безстрокове голодування, якщо окупанти таки виконають рішення так званого Центрального суду Сімферополя і переведуть його в Красноперекопськ. Листа Едем Бекірова опублікувала у себе на Фейсбук донька політичного бранця Кремля Леонора. Її батько не боїться голодної смерті. Пише, що з його важкими захворюваннями він просто не переживе постійних етапувань із СІЗО до Красноперекопського суду. В случае, если будет направлено дело в апелляционный суд, он в знак протеста объявит голодовку, потому что когда его выводили на очередную консультацию врачам на автозаке КАМАЗ, где-то на каких-то кочках, там ему защемили позвоночный нерв, и он 10 дней не мог вставать. Голодовка грозит ему комой. Он это прекрасно знает, поэтому он и говорит, что в данном случае лучше умереть в СИЗО, нежели умереть в дороге. Кримського татарина Едема Бекірова російські ФСБівці затримали у грудні минулого року на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Чоловіка із важкими вадами серця, цукровим діабетом та раною, що не гоїться на місці ампутованої ноги, окупанти цинічно звинуватили в організації сховку з вибухівкою неподалік окупованого Красноперекопська. Попри всю абсурдність звинувачень, окупаційний суд Сімферополя запроторив Едема Бекірова до СІЗО. Там його утримують вже майже 9 місяців.